У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вікли царства. Тільки дивно, що не принці таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках, не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче на того, хто розпростертий до землі прибитий списом, говорив «убий, не здамся».